Пані Всевишній, милі здарував. Тебе зустріти на своїй дорозі, з тепер уже забути я не в змозі. Найкращої з жінок, яких я знав. Такий же стан і очі голубі, такі ж уста, немов застиглі вишні, мені так часто посилав Всевишній, та тільки жодна не рівня тобі. З тобою я, наче в перший раз, читаю по складах буквар кохання, і так боюсь майбутнього прощання, і так благаю Господа за вас. До тебе, мила, знову я йду, бо хто у цьому світі я без тебе? Земля без квіту, чи без сонця небо? Зустрічай, кохана, я до тебе йду. Юрій Фотуйма, ваш прекрасний молодий співак, прекрасний доктор, всі його знають в Тернополі. Якось на рік тому зустрілися на ювілеї одного з моїх товаришів. Він каже: «Сандро, от я би хотів заспівати ваші пісні». Я кажу: «Юра, давай спробуємо, подивимося. Які пісні ти хочеш спати?» «Ну, звичайно, про любов. Ну, яка морда не може спати про інші пісні?» «Добре, Юра, одна пісня, ми зробили одну пісню, потім друга. І коли я їхав сюди і написав текст, фрази якого є сьогодні на нашому екрані, я зрозумів, що тільки цю пісню можна спати. Юрій Фотуйма, «Тернополянки, моя любов». Юрій Фотуйма! Торкнутись до неї хочеш, Тернополянки,
дитинство формується, він слухає пісні інших співаків, саме наших, українських. І, власне, коли я слухав Назарія Ямчука, надзвичайно його люблю, Василя Зінкевича, інших співаків, я завжди дивився, хто ж написав таку пісню, такими словами прекрасними. Така суть, ідея. Дивився Степан Галябарда, і, звичайно, десь в душі воно закладалося, що, мабуть, треба з цією людиною якось познайомитися. Але коли ти маєш бажання, то в житті дороги так складаються, що, власне, ці дороги звели нас разом. Я вам дякую за таку прекрасну пісню. Я хочу теж подякувати Ілку за те, що він так енергетично цю пісню заспівав. Тому що, знаєте, в основі пісні що? В основі пісні це все-таки рідне, дороге і близьке. Я з Тернопільщини, моя мати з Тернопільщини. Моя сестра йде, слава Боже, я з Тернопільщини, тут до Вінники приїхали. Моя дружина з Тернопільщини. І оці всі найкращі якості тернополянок в нашій цій пісні. Так що дякую вам, тернополянки, за те, що ви такі гарні, красиві, надихаєте нас на такі гарні пісні. Ми їх подивимося.